Селище Квасилів під Рівнем. 6:00 вечора. 77-річна Софія закінчила працювати на городі і вже поверталася додому. Аж раптом в кущах обабіч дороги помітила незнайомця. Тут поруч, на цьому місці, сидів чоловік в кущах, який 2 дні нюхав клей, вживав спиртні напої. Ну, чоловік не з Квасилова, наскільки я знаю. І він привітався до неї, вона відповіла, а йому здалося, що він сказав їй, що вона сказала йому, щоб ти здох, і він дуже, це вже він потім поліції сказав, і дуже він на це образився. А далі сталося те, чого пані Софія не очікувала аж ніяк. Токсикоман покинув нюхати клей і з усією люттю накинувся на беззахисну бабусю. Шансів вижити у пенсіонерки не було жодних. Молодий хоч і був під кайфом, затягнув її в кущі, коліньми став на груди та почав душити. Кілька хвилин і все скінчилося. Уже з мертвої пенсіонерки вбивця зняв золоті сережки та забрав 100 гривень. І ось так із трупом у кущах він просидів майже годину. А коли кайф минув, токсикоман нарешті усвідомив, що накоїв. На поцуплені в своєї жертви гроші він викликав таксі та поїхав до поліції, аби здатися. Він сам вирішив звернутися до поліції і на таксі приїхав до міського відділу поліції, де розповів про вчинене. Можливо, прокинула совість, можливо, психотропні речовини перестали діяти або пом'якшився їх дія. Загибла жінка жила разом із онуком. Сусіди пенсіонерки говорять, вона в житті і пальцем нікого не чіпала. Тож у те, що Софія могла чимось образити незнайомця, не вірять. Як вона така була спокійна, вона людини не зачепила, собаки не цей. А вона там, знаєте, з чоловіком на городі, щоб вона ще до нього там говорила. Такого не може бути. Я вон поламана, в мене ця рука вона не працює. Я не можу нічого робити. Я все до неї ходила. Вона мені все допомагала. І в городі допомагала, і в Ровно їздила. Все вона мені допомагала. Вона дуже добра людина. Перед Пасхою вона мені і постирала, і повісила. Софію вже поховали, а її вбивця зараз в ізоляторі тимчасового утримання. Чоловікові загрожує до 15 років в'язниці, або ж, імовірно, навіть довічний термін. Якщо слідчі доведуть, що позбавити пенсіонерку життя, токсикоман вирішив із корисливих мотивів, тобто за пару сережок і 100 гривень.